Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 23 квітня орієнтовно склали. Особового складу – близько 21 600 осіб, танків – 854, бойових броньованих машин – 2205, артилерійських систем – 403, РСЗВ – 143, засоби ППО – 69, літаків – 177, гелікоптерів – 154, автомобільної техніки – 1543, кораблі та катери – 8, цистерн з ПМЕ – 76, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 182, спеціальна техніка – 27, пускові установки ОТРК – 4. Дані уточнюються. Разом переможемо! Слава Україні!